Сьогодні, звичаючи нас у звичайну неділю, як завжди, святкуємо Христове Воскрешення, хоча задачу Твоє мше, ми молимося. Щодрий Боже Отець, для Духа Святого, як Маті Божої, для Галіни, з нагоди Дня Народження. Перепросим Бога за наши слабости и грехи, как наш удел в этой таємниці Христа был щирый и плод. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. А коли настоя милосердностью и научи нас мудро користаться земными добротами, как я навели нас до життя вечного, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобой живи владарь едности Духа Святого, Бог просущий веки вечные. Читання перших днів Богослов'я. У ті дні у Гібеоні з'явився
пан Соломону вночі подчас сну і сказав: «Що хочеш, щоб я дав тобі?» І сказав Соломон: «Тепер, пане мой Боже, ты поставил королем слугу твоего замест батьки моего Давида. Але я молодый и недосведченный, как голодарец. И вот слуга твой сирот народа твоего, який ты выбрал, народа такого великого, что я его нельзя полечить и переписать. Тому дай слузе твоему сердце, якое буде разуметь, як керовать народом, и як отрознивать добро и зло. Бо хто ж може керувати з таким великим народом, як твой? Сподобалося пану твоє, а чим Соломон попросив його. Тоді пан сказав йому: «Покольки ти попросив собі це, а не просив довгого життя, багаття або згуби своїх ворогів, але попросив розуму, як уміть судити, то я зроблю поводле слова твоего. И дам тебе такое мудрое и разумное сердце, якого не было до тебе ни у кого, и не будет после тебе». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Бог, кого он наперед познал, такой предвыслушал, быть подобным того образа Сына Своего. Каб'йон був першородним між многими братами, а кого предвизначив, того и покликал, кого покликал, того и оправдал, а кого оправдал, того и уславил. Что ж скажем нам это? Коли Бог за нас, кто супротив нас? Той, який Сина Своего не пошкодовал, але отдал Его за всех нас, як же нам не дасть
і разом з ім усяго. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Читание Святого Евангелия по Матфея. У той час Иисус сказал народу: «Володарство небесное, подобное до скарбу схованого в полі, який знайшов чоловік і утаїв. У радості від этого юнодій продає все, що має, і купляє те поле. Jeszcze володарство небесное, подобное до купця, який шукає пригожих перлин. Знайшовши одну коштовну перлину, юнодій продає все, що має, і купляє її». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Коли мы слухаем любую историю про любого героя, то коли просто чуем, коли он народился, в школу ходил, чему учился, то вельми хутко такая история становится нам нецікава. А коли в этой истории вникает слово, али раптом, али однойче, то тогда одразу увага знову вертається і хочеться почуть, а що ж там однойче або раптом в ягоном житті, чи в Богу в той історії відбулося. І подобним прийомом так само, звичайно, користаються автори серіалу. Коли минає там 20 серій, і вже здавалося, що ще ось у наступній серії будуть щасливі, що так чудовно складається, що там одно до другого допасовується, то пізніше відбувається нечто зовсім несподіване, раптом, і льоси знов яким чином там розлучаються, і є про що глядіти чергові десятки серій, місяці серій, половини серій. У некой ступені к этому прийому так само сьогодні користається Ісус, преподносячи нам черговую приповість про Божє володарство. І от сьогодні Божє володарство наставляє як некую мету особливу. Мету, про яку з одного боку чоловік марить і мріється. А з іншого боку, сьогодні у Євангелії бачимо два образи. Одного селянина, найдена, пахара, который займався звичайними справами. Вчора пахав, тиждень назад пахав, летось пахав, 5 років назад пахав. І займався нечим звичайним. І однойче тільки в житті здарається йому, що пашучи ось чергове поле, знайти скарб. Поводле законодавства, яке ідеєнічого тоді, коли нехто знайшов скарб на своїм полі, то это значит, что скарб принадлежал тому, кто является владельником поля. И когда ты знайшов этот скарб и не признал, а просто вынес, то он этот скарб справа. Ну и, відповідно, некие там наступства, юридичные, моральные, были з этим зв'язані. Але він поступає, якби, логічно, працьовито і згодно з законодавством. Ён гэты скарб хавае у гэтым жа полі, пазней нейкі час збірае грошы, можа пазычае, можа ў банк, крэдыты, можа яшчэ нейкія механізмы тагачасныя задзейнічае, каб набыць поле і каб стаць уладальнікам гэтага скарба сумленна, праўдзіва, так, як яно прадугледжвае заканадаўства.
это только один образ. Но подобная ситуация с тем, кто гандлує первым. З одного боку, він уже не першую і первую бачить. Він уже, хіба там, не веду, десятки, сотни, не веду, я там, ладно, померить, этих первых купил, продал, перепродал, обогачався на этом, заробляв, але раптом зустрів такую первую, яка з'являється для його унікальною. Такою, яку йому здається вже пригажейшою, не веду, дорожейшою, яких він предметах її бачить, ніколи не зустріється. І один, і другий образ у некій ступені, безумовно, это только притомность в образ скарбов первых. Але Ісус увесь час нас захочує до того, щоб ми не були задоволені тим, що маємо. Щоб ми не були задоволені тою речаїстістю, яку ще не маємо. Щоб ми все ж таки втнулися до нечого більш яскравого, більш вишейшого, більш високого, більш повного, більшого самого. І все ж таки Ісус захоче до того, щоб наше життя у некій ступені завжди у імкненні до Божого володарства було б неким напруженим. Щоб ми все ж таки не призвичайлись до того, що ще не маємо, а не до тих слабостей, які в нашому житті є, а не до тих, так само, моментів пригожості, шляхетності, ці віри і атмосфери. Безумовно, на шлях до віри, до Божого володарства у кожного свого, кожен собі властив. Быть може, для некого, так само и нас тут присутных, властивым является ситуация, что мы лечим себе верующими людьми, лечим себе христианами, католиками, не католиками, или христианами, сколько себе памятаем, столько мы и ведаем, что мы католики. Может, легче, лучше, или так больше уважаем розуміння здесь, але завжди ми лічили себе католиками. И были христианами, потому что я ще получается вообще лепшими христианами были наши бабули, дядули, ну и так далее, и так далее, и так далее. И у неких ступенях это история того селянина, який орає поля, и он завжди його орав. Він був призвичайний до того, що він працює на тим полі згоду Бога. І призвичайний до того, що на цьому полі нічого лепшого знайти не може. Він в некій ступені був задоволений тим, що приносить йому його працю. Але у певному моменті він відкрив, що це поле треба вже не може бути тільки полем батьків віруючих, ці бабулі віруючих. Віра – це той скарб, якому треба бути самому владальником. Це поле треба викупити. Це поле треба викупити. Це поле треба викупити, як бути владальником этого скарбу веры, как меч, что передать нашим самым нащадкам. Іншая ситуація відносно віри і відносно Божого владарства, це, быть може, ми знаходимося в якому пошуку, як той, хто гандлує перлитом. Нам здається, що більш повніша віра – це православна церква, некому здається, що католику, некому, що протестанту. Быть може, некому близкими являются некие больше затычные для нас, не ведут, азиатские религии. И мы постоянно, у кожного из этих религий, мы можем знайти некие предметы Божьего владарства. Мы можем знайти предметы правды. Але тим не менш, все ж таки у житті ми відкриваємо те, що з усіх цих коштовностей є некая особлива віра. Та, у якої ми знаходимо, не маючи ту історію, яку мали наші батьки, наші дяди. І в некій ступені це, знову ж, ілюстрування речаїсності нашого життя, у якої найважнішим, що ж таки являється, не затримуватися над тим, що ми вже досягнули, а шукати далі, глибі, приглядатися, вглядатися у некі, быть може, вельми для звичайного чоловіка незначні деталі, то перлини, яку бачать у її особливу пригожості. У студента семінарі на черговому іспиті викладовця питався так, як би ти мог для 6-годового дитяті потлумачити, чому ти поступив у семінарі. Ну і студент був підрихтований до іспиту, а читаний, ведав шмат з філософії і ідеології, і тому вельми так адукавано почав професору розказувати
питання, викладаючи те, що Костел, як Костел учить про святарство, то есть какими являются святары, какую роль отыгрывают, как это важно, ну и разные там философско-богословские трактаты, документы Костела почал цитовать и рассказывать. А потом скажем, що це правда, тільки по-перше, я уступався на это не веком, а по-другое, дитяти достатково сказать, что ты счастливый человек на этом шляху, или это уже переконано. Так само, по отношению до Божого володарства, быть может, ми не однойче шукаємо яких таких надзвичайних аргументів, але все ж таки істотним знаком того, що наші вибори, наші пошуки і те, що ми знаходимо, является властивым, это то, коли мы бачимо в этом прикметно того, что наше життя має сенс, що нам є до чого вернутися. Усі рейки, які є у Білорусі, тисячі, не тільки в Білорусі, і на раніці, пізніше трапляють в океан. Це неизбежно. Але з іншого боку, все ж таки варто, щоб ми своє життя проживали свідомо, щоб ми ведали, до чого вернемся, щоб ми ведали то, що метою нашого життя і пригожостю нашого життя, і змістом нашого життя, і сенсом нашого життя, для того, що таки трапить в океан Божої любові, який називається Божим володарством. Визнали нашу веру в единого Бога, Отца Всемогущего, Творителя неба и земли, всего важного и неважного, и один Pana Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народного, верующий и верный, Бога от Бога, Святого Святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради Бога все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрещованный Отцом за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похоронен, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворучайца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и его благодарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял прасторогов, веру в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов и чекаю возвращения в небо и життя вечного в будущем свете. Аминь. З вірою Божому от Иисуса Христа, внесем през Его посредничество, да Бог Отца наше супольная молитва. Молимся за святый Костел, чтобы его вера, надея и любовь показывали свету шлях до Божьего володарства. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за святого Отца, как под керівництвом Духа Святого, и он содейничал умацованию сирот христиан в соправдной едности. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за керівників держав, как вирішаючи тяжкі проблеми, вони керувалися принципом огульного добра для всього громадства. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за молодих людей, яких Христос кличе проповідувати добру новину об Божому володарстві.
просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о добром надборе и на час железного жнива. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся также о Божьей опеце и ласке здоровья для Ганны у Деда Родного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как бы мы умели дяковать Богу за отриманную и Его допомогу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебя, Боже, ученик, как мы не переставали возносить до Тебя молитвы и учились распознавать Твою волю в Христа, Пана нашего. Аминь. Сторонка 15. Тому уєдності з усім костьолом, у
первый день летний, коли Иисус Христос воскрес, и спасал на апостола Духа Святого, раз Христа покорно молится тебе, Пане. Освяти мощью Духа Твоего в этой дары, якие мы принесли Тебе на веру, как стали сияны телами кривою Сына Твоего нашего Пана, Иисуса Христа, який нам наказав здійснять эту таємницю. Бо й он твою ножку ліков видачі не взяв хліб, і подяку Тебе складаючи благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері взяв келих і подяку Тебе складаючи благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповедта, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великое таемница веры. Овершаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чараем Твоего присягания. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его чудовного воскресения в небовшестве, и чекаючи другого Христя, с подякою складаю Тебе эту живую и святую веру. Узглянь прощи на дар Твоего престола и прими его яко веру, якой Ты пожадал быть умилостивым. Дозволь, как мы узмотканные телом кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом во Христе. Нехай сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, наипресвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и Иоанном, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, со святым Франтишком, ущими святыми, про заступництво яких Господи на Твою неоспорную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта вера нашего поеднания, принесущему свету супокой и избавление. Будь ласкаво поцеловать у веры и любови крестел Твой, який пилигримует на земле, со слугой Твоим Папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром, с ущими бискупами, ущим духовенством и ущим народом Тобою откупим. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласково зjednай с собой ущих, рассеянно просвете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и ущих ласы Твоей душой за этого свету, милостиво прими у володарства Твое, где им исподеемся быть, как разом с ними, за всюду радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, прежде кого дорогой свет, ущеляющий добро. Праз Христа, с Христом в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошла и хвала, разрушение вечного. Аминь. Отрывали мы Духа Святого, який нас учить в Десне Божьей, там нас смеемся держать. Я
чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Ісуса Христа. Бо Твое володарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру престила Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и нежностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Боже, я тебя
Пане наш Боже, мы приняли святейший сакрамент успешно вспомин муки Твоего Сына. Ученика Блеты Дарья, он каждой любовью посприял нашему избавлению. Прас Христа Пана нашего. Сьогодні, 26 липня, звичайно, в літургію вспомін святих Євхіма і Ганни, бабулю і дядулю Ісуса Христа, батько Найсвятішої Панни Марії. Ну, у нас тут ще молодые, бабулю и дядулю внимали своих, можете повіншувати з этой нагоди. Не ведучи, що у нас Євхіми, так само їх віншуємо у день ім'янину. Але всіх Ганну, дякую велике вам. Анютов, Ганулів, всіх віншуємо з нагоди ім'янину. Сьогодні святкується ці про інші народи. Але віншуємо. Учора, 25 липня, у літургії був спомін Святого Христофора, тому з цієї нагоди ми ще самокати, ровери і інші сродки транспортні після іншин перед костюмом не посвячати. Прийміть Боже прославленство. Пан з вами.